Ми зараз з вами знаходимося у чудовій кав'ярні на Харківському масиві, яка називається Bittersweet. І зараз ми спробуємо дізнатися, без чого не може працювати кав'ярня, коли немає світла. До чого ми можемо підключити наші зарядні пристрої EcoFlow, щоб робота була продовжена, щоб кав'ярня не втрачала ні клієнтів, ні гроші. Так, ну, по-перше, шкалова машинка. Гріндери. Планшет у нас він без батареї, тому і мабуть, що у багатьох він без батареї і тому він має працювати, да? Має працювати. Ну, так само і, мабуть, і розрахунковий. Ну, термінал у кого як. Якщо з батареєю, яка вже виснажена, то тоді так, без що, нього що не можна. Вітрина. Має працювати, має зрозуміло. Далі. Що ще має працювати? Холодильник. Це, ну, це морозильна камера. Так. Необхідно. У спекотну пору року це мілкшейчниця, скажімо так. Ага, добре. Льодогенератор. Так. Ну і мабуть, що пару конвектомат, але це варіативно. Ну, тобто може працювати, може не працювати. В принципі, оце головне, без чого не може працювати кав'ярня. Я пропоную зараз спробувати підключити все це до нашої зарядної станції EcoFlow для того, щоб зрозуміти, чи зможуть допомогти для бізнесу наші зарядні пристрої і чи зможе кав'ярня працювати саме завдяки зарядним пристроям і не, скажімо так, відпочивати, а саме заробляти гроші. Добре? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Я пропоную щось намолоти якоїсь кави. Давай. Так, давай. А ми вже підключили, да, бачите? У нас споживає всього лише 300 Вт. І лише тільки в той момент, коли відбувається малення кави. Опрацює мілшейк і йде споживання. Ну, насправді, десь близько 200 Вт, 180-200 Вт. Ми підключили цілу вітрину, да. І ціла вітрина, яка споживає, ми бачимо, близько 80 Вт, вона може на заряді 66% працювати цілу годину. Бачите, показати, що у нас іде. Заряджається. Бездротова зарядка. Тобто ми ще можемо ще кілька телефонів поставити на зарядку. Тут ще попереду ж є багато ще виходів, да? Які ми також можемо використовувати для того, щоб під'єднати щось через порти Type-C, через порти USB. Позаду в нас, до речі, теж є ще вихід. Ось тут ми бачимо на 2 DS5521 і вихід на прикурювач. І сюди ми теж могли б ще підключити подовжувач із трьома розетками. І фактично все теж підключити сюди. Це вхідна, тут вхід. Якщо б ми працювали з тобою, як ти кажеш, там у МАФі десь на вулиці, ми сюди могли б підключити сонячну панель і фактично готувати каву або мілкшейки просто від сонця. Прикольно. Давайте спробуємо все разом. Генератор. Ми його підключили до нашої зарядної станції Delta Max. Так, воно, до речі, не так багато споживає, я думав, що набагато більше. А насправді десь там близько 100 Вт, тобто, ну, це не так багато. Так, далі. Мілкшейчниця. Вона, до речі, споживає близько 200 Вт в роботі. Коли вона не працює, вона нічого не споживає. Так. Крапельна кавоварка. На початку споживає 2 кВт. Після того, як вода закипіла, ми бачили, що вона теж перейшла у режим зовсім малого споживання, там до 100 Вт. От морозильна камера, до речі, вона працює у нас постійно і постійно споживає. Зараз ми бачимо, якщо ну, скажімо так, якщо зменшити подачу на льодогенератор, то ми побачимо, що близько 300 Вт, 350 десь споживає холодильник. І кавомолка. Кавомолка теж у нас споживає близько 300 Вт. Але знову ж таки, тільки при роботі. Єдине, що ми не підключали, це оцей чудовий апарат, кавоварку, але лише тільки тому, що вона споживає справді дуже багато енергії, 4,5 кВт. Саме тому ми радимо її підключати до нашої Delta Pro, яка і зможе витримати таке навантаження. Але все інше, все, що ви бачите навколо, ми змогли підключити до Delta Max. Працює в нас і морозильна камера, і кавомолка, і ось ця крапельна кавомашина,
і мілкшейкер за потреби, і льодогенератор, і ця вітрина. Тобто все, що потрібно для роботи, саме під час виключення енергії, це все може працювати. Як ти вважаєш? Як, це... Чи сподобалось тобі те, що так, це кайфово, я кажу. Майбутнє серед нас. Дійсно, дуже корисна штука. Знову повторюсь, тому що більша частина бару, яка необхідна, вона працює. Воно, гості отримують те, що вони бажають. Я з комфортом працюю, тому що все працює як годинник. Чудово. Чудово. Ну, можеш порекомендувати, да, я так розумію? Так. Екофлоу для бізнесу. Навіть не дуже важке. Це правда. Отже, наш кейс видався вдалим, за що ми вам дуже сильно дякуємо. І побачимось на нових кейсах, на нових бізнесах.